працівником колективу лікарні. Як ви знаєте, голова профкому має обов'язки вирішувати усі трудові спори, які виникають між трудовим колективом і між адміністрацією лікарні. В даний момент дуже гарно було сказано, що протягом останнього часу, коли не було минувшого бувшого головного лікаря Тетяни Іванни на своїй посаді, дійсно за цей термін часу дійсно нами перестало штормити, як говорю. З чим це пов'язано? Ми заспокоїлись. Нікого в лікарні не влаштовували ці такі відносини, коли кожна людина не знає, що буде завтра. Так, я протестую. Ні, хвилиночку. Я протестую. В даному випадку голова профкому обрана нелегітимно. І це питання ще буде оскаржуватися. Це я заявляю. Тобто, коли відбулося зараз? Це відбулося... призначення Василя Васильовича? Да. Ну так про що ми тут говоримо? Раз, друге. Ви цілі випрісли. Друге. Підняло це вище. Голова профкому обирає в зв'язку з наказом людей, а обрали обласного профспілок, де обійшло цей наказ всі профспілки, і вони мали бути переобрані, так як вже 5 років пройшло з моменту переобрання. Доброго дня! Всім лікувальним закладам було розіслано накази з приводу переобрання голови профкому. Ці збори трудового колективу і профспілки відбувалися в актовій залі. Присутня була певна кількість людей, про що свідчить протокол. Протокол був зданий Леті, все було прийнято, все було визнано і було визнано все правомірно. Я не права? Я не особисто. Вам всього місяця премія?